Громадського журналіста та блогера Нарімана Мамедемінова, якого окупанти звинувачують у пропаганді тероризму через інтернет, у червні можуть етапувати до Ростова-на-Дону. Про це заявив адвокат Еміль Курбадінов. Там, як передбачають захисники, розпочнеться слухання справи по суті. Напередодні ж в окупованому Сімферополі відбулося одразу 2 судилища у справі Мамедемінова. Спочатку так званий суд продовжив тримання його під вартою до 15 червня. На другому розглядали апеляцію на рішення окупаційного Київського районного суду щодо скарги адвоката Едема Семедляєва про незаконність порушеної проти журналіста карної справи. Втім, суд аргументи захисту не взяв до уваги та апеляцію відхилив. На судилище Наріман Мамедемінов приніс плакати на підтримку кримських татар, яких переслідує окупаційна влада. Ему не дали их передать, и показать адвокатам, вот по какой-то там инициативе, собственно, с каких-то там сотрудников, которые его привозят, увозят. К сожалению, я не услышал какого-то законного обоснования, почему отказались передавать заявление. Мы считаем, что это официальные заявления нашего подзащитного, они подлежат нам передаче.